У блакитній залі Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича провели консультаційну конференцію з питань надання освіти буковинцям мовами національних меншин краю. Присутніми на зустрічі були представники Міністерства освіти і науки України, Офісу Ради Європи в Україні та педагогічна громадськість міста. За словами директора департаменту загальної середньої та дошкільної освіти Міністерства освіти і науки України Юрія Кононенк, надання освіти мовами національних меншин в Україні забезпечується на належному рівні. Представники департаменту освіти і науки Чернівецької ОДА запевнили, мовної дискримінації немає і на Буковині. Зокрема, в області понад 14 тисяч учнів загальноосвітніх шкіл навчаються румунською мовою та 300 учнів – російською. До того ж, у двох школах області вивчають польську мову та в одній – іврит. Попри таке забезпечення можливості надання освіти мовами національних меншин, вдосконалювати систему варто, вважає представник Офісу Ради Європи в Україні Лігіта Грігуле. Совет Європи хоче нести свій вклад в розвитку многоязычия і іменно в образованні язиків, і тому пригласили мене як експерта, во-первых, как бы узнать проблемы, узнать возможности сотрудничества и того опыта, что в Европе уже накопилось. Присутні на зустрічі обговорили проблеми надання освіти мовами нацменшин у Чернівецькій області та шляхи їх вирішення, опираючись на досвід країн Європи. Завтра подібна консультація проходитиме в Ужгороді. Іван Бочолинський, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.